24 роки минуло з дня заснування Білгород-Дністровського прикордонного загону. За цей час тут відслужили чимало військовослужбовців. Олександр Вадовський саме тут служить вже рік. Попередньо він захищав кордони держави у лавах Донецького прикордонного загону. Чоловік каже, що майбутню професію обирав серцем. Святковий день військовослужбовців розписаний майже по хвилинам. Зранку урочисте шикування на плацу та нагородження кращих прикордонників. А вже згодом військовослужбовці приймали гостей. Проводиться день відкритих дверей з молоддю шкіл міста Білгород-Дністровська. Даний захід проводиться в рамках дня частини, тобто день створення Білгород-Дністровського прикордонного загону. Проводиться він з молоддю Білгород-Дністровська, спрямований на патріотичне виховання молоді та пропагування служби в лавах Державної прикордонної служби та висвітлення діяльності Білгород-Дністровського прикордонного загону. На території прикордонної частини людно. Молодь деяких шкіл Білгород-Дністровського зібралась, аби побачити, чим живуть стражі кордону. Школярів очікує насичена програма – перегляд відеофільму, знайомство зі зброєю та військовою технікою. Віктор Дупешко зауважує, що такі заходи проходять щорічно 28 травня на День прикордонника. Однак у цьому році його вирішили перенести та організували на День створення військової частини. Такі мероприятия організовані для патриотического воспитания молодежи и подготовки их к дальнейшей службе. Где они будут служить, им решать. Или в вооруженных силах Украины, или в пограничном отряде. Дети выбирают сами. Ну, многие путь начинали с этого, что знакомились с воинской частью, с техникой, и дальше выбирали свою жизнь. Самі школярі на цьому заході дізнались для себе чимало нового. Олександр навчається у 10 класі міського ліцею. У хлопця справжня військова родина, однак сам юнак не бачить себе в майбутньому у лавах військовослужбовців. Проте вважає, що у підростаючого покоління варто виховувати любов до батьківщини. Діти нашого віку повинні знати, як і що устроєно в воєнних частях, ну, в прикордонному загоні. Потому что это полезно, ну, для общего развития, и вообще мы должны об этом знать. Впечатление, положительное в том плане, то, что что-то новое для себя узнаешь. Валерія у цій частині вперше. Дівчина каже, що такі заходи мають важливе значення для юних українців. Самим школярам ця тема дуже близька, тому що вони живуть в той час, коли країна потопає в сльозах, а наші захисники помирають від ворожих куль. Это воспитывает наш стержень, как личность, нашу личность. И ну, мы можем больше задуматься о будущем, потому что когда узнаешь о ситуациях, которые происходят на Востоке, или то, что было в Крыму, ты как-то переоцениваешь всю ситуацию и начинаешь мыслить немножко по-другому. Мне очень понравилась речь пограничника, который служил в мобильном запасе. Он попытался донести до нас всю суть того, что надо любить свою страну, уважать в первую очередь себя как гражданина этой страны и никогда не забывать о том, где ты родился и что именно есть твоя родина. Ось таким насиченим та цікавим був день у школярів в Білгород-Дністровському прикордонному загоні. Олена Малайван, Анатолій Лукінчук, Бессарабія ТВ.